Сьома ранку в Україні. Час поговорити про перші новини п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Три порушення режиму тиші зафіксовано з боку бойовиків минулої доби. Російські найманці знову застосовують важкі калібри. Зі 120-х мінометів двічі обстрілювали оборонців Оріхового, а поблизу Новолуганського ворог гатив із гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Минулося без втрат серед українських захисників. У Луцьку після масштабної пожежі відновлює роботу військовий госпіталь. Нині в частині палат лікують пацієнтів, решта приміщень досі на ремонті. Як працює єдиний на Волині військовий шпиталь, бачили мої колеги. Почало горіти в цьому приміщенні. Тут був кабінет начальника медичної частини. У Луцькому військовому госпіталі досі оговтуються від вересневої пожежі. Вогонь повністю знищив дах будівлі. Тієї ночі капітану медичної служби Таїсії Криворучко довелося евакуйовувати 70 пацієнтів. Всі постові сестри зреагували миттєво, спокійно, без шуму, без паніки, повиводили пацієнтів. Спочатку центральним виходом, потім це стало неможливим, вивели запасними виходами. Ніхто не постраждав. Дах за кілька місяців відновили майже повністю. Спочатку госпіталь працював як поліклініка. Хворих відправляли в Рівне або Львів. Та вже місяць, як відкрився стаціонар у Луцьку. У повному обсязі функціонують діагностичне відділення, реанімаційне відділення, операційне, ви бачили, інфекційне відділення. А такі терапії трошки в скороченому варіанті, тому що на сьогоднішній день ми маємо спроможність розгорнути і розгорнули 60 ліжок. Ремонт у госпіталі триває. Поки в одних палатах працюють будівельники, в інших уже лікують пацієнтів. Андрія Бощука з легендарної тридцятки контузило на війні. Він зізнається, чекав, коли госпіталь запрацює знову. Я лягаю раз в 3 місяці, тому що мене з здоров'ям трошки маю проблеми. Я інвалід війни 3-ї групи і постійно звертаюся. На сусідньому ліжку під крапельницею ветеран військової служби. Його нещодавно прооперували. Тут така допомога, що то взагалі ніч не ніч і тут. Медикаменти все, що хочеш. Все, дезотикання. Любі. Госпіталь – то є спасіння. Всього на ремонт витратили близько 3 мільйонів гривень. Гроші надало Міністерство оборони. Саме на його балансі госпіталь. Утім, медзаклад відбудовували всім Луцьком. Не було жодного такого бізнесмена чи людини, яка б відмовилась в допомозі, хто скільки міг, або матеріалами, хто скидався, хто щось привозив. Це такий був ажіотаж, але в позитивному плані об'єднало всіх лучан. Чому спалахнула пожежа, не з'ясували досі. Слідство чекає на результати експертиз. Тим часом у госпіталі ремонт планують завершити якнайшвидше. Уже зараз тут лікуються майже 1,5 сотні військовослужбовців. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Луцьк. У Карпатах разом із деревами нищать річки. Важка техніка, якою вивозять деревину, забруднює тамтешні водойми і вбиває їхню фауну. Наслідки роботи чорних лісорубів бачила Жанна Дучак. Шум техніки чути здалеку. В лісі кипить робота. Вантажать ваговози. І все це на березі річки. Трилювання лісової продукції річками забороняє закон. Ми в селі Бистриця. Саме тут бере свій початок річка Бистриця-Надвірнянська. А ось і свіжі сліди коліс важковоза. Схоже, машина перетнала річку сьогодні не один раз. Ця ділянка річки є особливо цінною для харіуса європейського, для форелі, струга струмкового, він тут не реститься. Тобто зараз тут в воді є ікра, і переїзд важкої техніки поверх нерестилища, очевидно, впливає до загибелі. Тут же, на березі, склад деревини. Разом з інспекторами рибного патруля йдемо далі. І просто в річці знаходимо залишений автомобіль. А весь цей час за дерев за нами хтось пильно стежить. Хлопці, на другому березі, чуєте мене? Там є машина. Та поспілкуватися з чоловіками не вдалося. Ми їх, на жаль, не догнали, тому не можемо складати протокол. Чоловіки втекли, а ось техніку забрати не встигли. Біля будиночка лісника знаходимо гусеничний трактор для трилювання лісу і повні каністри з паливом. Від переїзду техніки через річку у воду потрапляють паливно-мастильні матеріали, а від пиломатеріалів потрапляє фенол, який згубно впливає на всю їхню фауну. Вона просто зникає. Форель дуже чутлива.
Ця територія належить Надвірнянському лісгоспу. При розробці лісосіки підприємство мало підготувати технологічну карту вивезення та трилювання лісу, кажуть в екоінспекції. Законодавством передбачається, і так передбачається, що при розробці лісосіка, тобто при рубках і при вивезенні деревини, зобов'язують підприємство, яке цим займається, будувати переїзні мости. Якщо ці мости не збудовані, а переїзд проводять через річку, це є порушенням правил, як і рибальство, у тому числі, як і правил рибальства, якщо і правил дотримання водного законодавства. Чому підприємець, який веде вирубку на території лісництва, не побудував міст перед початком робіт? Поставити ці питання керівництво лісгоспу нам не вдалося. А ваш директор зараз на місці, Руслан Васильович? Ні, його немає зараз. Я йому телефоную на особисто, він трубку не бере. Я думала, можливо, ви якось з ним зв'яжете. Ні, його немає зараз. Тим часом інспектори рибпатруля зробили фото знайденої техніки і звернулися із заявою до поліції та обласного управління Державного агентства лісових ресурсів. Вимагають встановити власників майна і притягнути їх до відповідальності. Жанна Дучак, Зноя Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Китаї підтвердили смерть лікаря, який одним із перших повідомив про поширення невідомого вірусу. Про це, зокрема, пише видання Global Times, що раніше спростувало його смерть. Ще у грудні офтальмолог Лі Веньлян з Уханя розповів колегам про пацієнтів з небезпечною інфекцією. За розголос цієї інформації він отримав догану та суворе попередження від поліції. Зрештою, і сам лікар підхопив недугу. Загалом від коронавірусу нового типу померло 638 людей, інфіковано понад 30 тисяч. Тих, хто здолав недугу – 1540 осіб. Науковці всього світу шукають спосіб подолати епідемію. Докладніше розповість Ольга Жидецька. Китайська влада посилює карантинні заходи в країні. У пунктах пропуску між провінціями усіх подорожніх ретельно перевіряють, вимірюють температуру, а тих, хто останнім часом побував у провінції Хубей, завертають назад. Ще суворіша обстановка у місті Ухані. Там діє правило 2 метрів. Ближче до людей на вулиці не можна наближатися. Виходити на двір без нагальної потреби взагалі заборонено. Вулицями їздять лише швидкі та медтранспорт, які доправляють хворих до лікарень, зокрема й нового шпиталю, відкритого цього тижня. Тут зазвичай є тільки стоячі місця, а сьогодні у вагоні лише 5 людей. Це неймовірно для ранкової години пік у четвер. А це кадри із зазвичай велелюдного Пекіна. Вони вражають порожнечою на вулицях і в підземці. Мешканці мегаполісу теж воліють сидіти вдома та дотримуються правила 2 метрів. Тим часом медики усього світу шукають ліки та вакцини від інфекції. Зокрема, за повідомленням китайських ЗМІ, фахівці з КНР розпочали клінічні випробування противірусного препарату ремдесевір. У них беруть участь 450 хворих у критичному стані і 300 пацієнтів з менш вираженими симптомами. А фармацевти в лабораторії в Ліоні намагаються знайти дієві медикаменти серед уже існуючих. На живих зразках вірусу перевіряють препарати, що добре зарекомендували себе під час боротьби з родичем нинішнього збудника – вірусом МЕРС та грипом. Наша мета – оцінити і сподіваємось підтвердити ефективність цих репозиціонованих препаратів дуже швидко, протягом місяця-півтора, щоб запропонувати терапію для пацієнтів. Основні переваги такого підходу – істотне скорочення витрат на розробку та часу розробки. Світова наукова спільнота зазначає, відкритість Китаю до співпраці надає ширші можливості для вивчення нового типу коронавірусу. І нині про нього вже відомо досить багато. Цікавим фактом, зокрема, є те, що інфекція майже не вражає малечу. Відомо лише про кілька випадків захворювання дітей віком до 15 років. Триває робота і над розробкою вакцини. Щоправда, медики визнають, це тривала праця, яку ускладнює здатність вірусу до мутації. Важливо мати єдину вакцину, яка охоплюватиме ймовірні мутації. Ми вважаємо, що можлива і друга хвиля епідемії. Мабуть, влітку. І вона може бути набагато ширшою. Тож треба бути готовими до того, що вірус видозміниться. Тим часом карантинні заходи вже позначилися на економіці Китаю та поза його межами. Через припинення польотів до КНР суттєво обмежився експорт китайських товарів. Деякі країни, зокрема Хорватія та Чорногорія, взагалі залишилися без посилок із Піднебесної. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Щонайменше 15 мирних жителів загинули внаслідок авіаударів та обстрілів армії Асада та російських військ у сирійському Ідлібі. Своєю чергою військову присутність у регіоні посилює Анкара. Напередодні з турецької провінції Хатай до Сирії вирушила колона з 20 танків. Нагадаю, 1,5 роки тому Туреччина і Росія домовилися про створення демілітаризованої зони в сирійському Ідлібі. Проте атаки сил Асада та російської армії на Ідліб тривають досі.
В Ірані журналісти заявляють про тиск на ЗМІ через висвітлення збиття українського Боїнга 8 січня. За даними організації «Репортери без кордонів», обшуки та допити влаштували понад 20 журналістів. У них вилучили комп'ютери, мобільні телефони та нотатки і попередили не висловлюватися щодо трагедії, зокрема і в соцмережах. І поки що це всі новини. Більше дивіться уже о 8:00.